І вже бандит. Він не бандит. Він бере участь у революції. Тато, я вас люблю. І маму Лілю. Ми більше ніколи не розлучимось. У мене є сім'я. Дружина, син маленький. Господи, Фаню. Що душа? Іди, будь ласка, іди. Мені не можна тут бути. Мені нічого не бути, я не повинна. Усьо повинна я.